ініціативи ухвалення цього законопроекту з головою управління Центру політико-правових реформ Ігорем Колюшко. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго дня. Чому за такий довгоочікуваний законопроєкт, обіцяний, і начебто більш-менш, ну, він не настільки дискусійний, як є в нас інші законопроекти, чому за нього не вистачає голосів, не вистачає людей, аби проголосувати зараз? Ну, вибачте, це не зовсім до мене питання. Я не знаю, які там політичні розклади є в парламенті щодо цього законопроекту. Я більше, мене більше хвилює зміст даного законопроекту. І тут я можу сказати, що редакція поставлена до другого читання, в принципі, була, на мій погляд, непоганою. Там було дійсно враховано багато конструктивних опозиційської комісії до варіанту законопроекту першого читання. І тих загроз можна від неякісного закону про національний референдум. На мій погляд, далі редакції підготовленої до другого читання абсолютно не було. Тому на мій погляд, була готова до ухвалення. Чому її відклали? Може бути два варіанти. Або дійсно якось причин не вистачає голосів, причому це може бути навіть не пов'язано з змістом даного законопроекту. Просто депутати можуть наполягати на пріоритетності інших законопроектів в порядку денному. Або може бути ще один варіант, що хтось подивився на варіант до другого. Вони висловили пропозиції ще його доопрацьовувати, ще тут дивно таке. Пане Ігоре, ми б хотіли, я перепрошую, якщо ви нас чуєте, важко нам чути через те, що поганий зв'язок, і в нас, вочевидь, затримка по зв'язку зараз іде. Ми налагодимо з вами зв'язок, щоб ви могли повністю почути ваші коментарі, і тоді повернемось до розмови. Тим часом моя колега Альона Гулай стежить за іншими важливими новинами. Альона, що в тебе зараз є цікавого? Так, дякую за слово. Фактично, лишень хочу нагадати про те, що закон про референдум або так зване народовладдя. Підскопінці обіцяли ще майже рік тому, коли бралися розробляти законопроєкт про землю, і тоді говорили, що однією з умов прийняття закону про землю має передувати саме винесення цього законопроєкта на всенародне обговорення або так званий референдум. Але не так сталося, як обіцялося свого часу народними обранцями, і як бачимо, і нині віз там, і законопроєкт про народовладдя, фактично, який передбачає, аби суспільство долучалося до обговорення тих чи інших важливих законопроєктів, які фактично визначатимуть подальшу долю і історію нашої держави, десь залишається у депутатських шухлядах. І нині Дмитро Разумков, який напередодні майже півтора місяці назад обіцяв на одному з пленарних засідань, що це засідання буде що цей законопроєкт все-таки народні обранці проголосують у листопаді, але, як бачимо, відкладається. Але не тільки такими законопроєктами намагаються, мабуть, одне з основних пояснень, чому народні обранці не квапляться за ухвалення таких законопроєктів, бо, мабуть, на часі їм не до того. Бо вже ми сьогодні зачіпали тему про ленд-крузери, які закупили для ДБР вартістю понад 200 мільйонів гривень, але й була інформація, з'являлася від журналістів-розслідувачів, як минулого тижня закупили Тойотів Кемрі, також автівок такого досить класу, вищого класу, першого навіть класу для народних обранців. І тоді порахували, для українців ці суми були в 12,5 мільйонів гривень. І оскільки в нас брак часу, але от як народний депутат Гео Лерос, який нині позафракційний, який виступає опозиції до «Слуг народу», говорить, нагадує про те, що нині в бюджеті діра в 300 мільярдів гривень, на черзі локдаун через пандемію, а у самого ДБР жодних професійних успіхів, але ж це не має позначитись на рівні життя, до якого вони звикли. Фактично таке порівняння, і порівнюємо те, як ми дізнаємося про як живуть народні обранці і
силовики, які фактично користуються державними коштами задля своїх благ. А ми тим часом повертаємося до обговорення того ж самого важливого законопроекту про народовладдя. Спасибі тобі, Альоно. Так, ми повертаємось до нашого гостя, який з нами на зв'язку, Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, ви нас чуєте? Пане Ігоре, ви з нами на зв'язку? Спробуємо. Я на зв'язку, я чую вас добре, але Чудово. Ми тепер вас теж чуємо. Якщо ви чуєте нас, то ми готові почути ваші коментарі по готовності законопроекту до другого читання. Я сказала, що не вистачає голосів, тут напряму про це не говорять, але просто цікаво, що пан Стефанчук напередодні, він закликав вже включити до порядку денного законопроект, при тому, що Стефанчук – це той, хто безпосередньо його розробляв. А натомість пан Корнієнко каже, ні, не готовий ще законопроект, треба його ще доробити. Ось тут викликають запитання, чому, що там відбувається з цим законопроектом? Чи дійсно не вистачає голосів, чи якісь інші причини, чому його не включають до порядку денного? Пане Ігоре? Зараз чути мене? Так, вас зараз чути. А нас? Так. Власне, я повторю, на мій погляд, тут може бути дві версії. Перша версія, дійсно, з якоїсь причини не вистачати голосів, і це може бути не тільки через ставлення до цього законопроекту, а в тому числі і через ставлення депутатів до, скажімо так, до пріоритетності інших законопроектів, які вони можуть вважати більш важливими, і тому можуть займати позицію, що ми не будемо за це голосувати, поки не буде проголосовано щось інше. Таке буває в нашому парламенті. І може бути друга причина. Коли законопроект підготовлений до другого читання, його поширюють для депутатів, хтось там щось знову ж таки знаходить, і появляються нові ідеї, а давайте ми ще тут щось допрацюємо, щось змінимо. Це може бути, до речі, як від народних депутатів, так і від Офісу Президента чи від Кабінету Міністрів такі ініціативи поступати. І це може бути також причиною, чому законопроект відкладають. Я думаю, що найближчі дні покажуть, чим буде займатися комітет. Якщо комітет повернеться до його розгляду, значить, появилися якісь нові ініціативи. Якщо ні, значить, він буде чекати своєї черги в порядку денному. По змісту можна ще раз, ви частково говорили, але через поганий зв'язок ми не все зрозуміли з відповіді. По змісту законопроекту він, в принципі, після першого читання, ну, таких яскравих, здається, претензій не викликав у експертного середовища. Було те, що було дискутоване, були там деякі зауваження, але вони могли бути легко зміненими і, в принципі, не настільки радикальними. Якщо вам відомо вже про зміни, ви, можливо, бачили текст до другого читання, тобто загалом оцініть нам зміст законопроекту, яким він був і яким він зараз за повідомленнями має бути до другого читання. Було на комітетом до другого читання, на мій погляд, була навіть ще краще, ніж в першому читанні. Наприклад, там на пропозицію Венеційської комісії було зазначено, що на референдум може виноситися тільки одне питання. Не можна змішувати різні питання на одному референдумі і тому подібне. В законі про всеукраїнський референдум дуже важливо правильно визначити предмет референдуму. І це, в принципі, закон, на мій погляд, цілком раціонально, крім двох випадків, визначених Конституцією, це коли на референдумі затверджуються зміни до Конституції і в частині 1, 3, 13 року, а також міжнародні угоди затверджуються на референдумі, які тягнуть зміну території України. Ще два питання можуть бути винесені на референдум за народною ініціативою. Це питання фактично такого народного вотуму недовіри якомусь закону чи його окремій частині, положенню, або закон
або питання консультативного референдуму з якихось суспільно важливих питань. Ну от, в принципі, це і все, що може бути винесено на всеукраїнський референдум. І так цей закон визначає. Друга важлива річ – це процедура проведення референдуму. Тут також, на наш погляд, все було досить непогано відпрацьовано за участю і Центральної виборчої комісії, і громадських організацій, які опікуються виборчими процедурами, а також міжнародної організації ТЕМ АЙФЕС і Венеційської комісії. Тому, в принципі, тривоги за зміст цього законопроекту в тій редакції, яка... Так, тривоги, зрозуміло, що не так багато. Цікаво тільки, чому не виносять все ж таки на розгляд. Хоча, якщо, за словами Руслана Стефанчука, законопроект вже готовий і його можна виносити в залу, але не виносять. Побачимо, коли з'явиться і навколо чого, можливо, будуть баталії. Спасибі вам за ваше включення, за ваші роз'яснення. Голова правління Центру політико-правових реформ Ігор Колеушко був з нами.